Роль снігової королеви у виставі грала акторка театру Світлана Мавріць. За словами акторки, це її улюблена роль. Зрозуміло, що завжди в житті якби добро має перемагати зло. Але я думаю, що ця королева не є аж такою злою. Якщо вона хотіла забрати в полон до себе хлопчика, значить в житті їй одиноко. Вона хотіла якось прикрасити своє життя. Ролі розбійників у виставі зіграли Роман Каварізін та Дмитро Бурма. Вистава для дітей, а може для дорослих, бо це тут підіймаються теж дорослі теми. Тут можна знайти і про кохання, і про відданість, і про зло, що таке добро, що таке зло. І є якісь теми, які відгукуються зараз. В «Сніговій королеві» теж є тема війни, тема сутичок між людьми. Людям зараз це потрібно, потрібні емоції, потрібно відволікатись. Я вважаю, це добре і мені приємно дарувати людям настрій і трохи давати їм мирного життя. Василь Марюхнич, директор Закарпатського обласного українського музично-драматичного театру, розповів, що кількість глядачів театру збільшилася з початком війни. Наші діти, як ніхто, сьогодні заслуговують на свято. Це наш обов'язок – створити їм настрій відповідний, гарний, з подарунками, з персонажами популярних мультиплікаційних фільмів. Особливістю минулорічного сезону і початку цього року є іще й те, що з нами під одним дахом працює і Донецький академічний обласний драматичний театр з міста Маріуполя. І вони підготували так само казочку для наймолодших наших глядачів. На виставу у полоні «Снігової королеви» прийшла 11-річна Марія Тарасенко. Я читала її вдома, я знаю її, цікаво буде, як буде тут в театрі. Мама Марії Олена Тарасенко розповідає, через війну вони переїхали з Києва і вже півроку проживають в Ужгороді. Нам подобається атмосфера, нам подобається, що тут цікаві заходи для діток, дуже цікава і така професійна гра акторів. В принципі, якщо є можливість, звичайно. Чому б ні? Чому б не піти на новорічних святах на виставу, аніж там, я не знаю, сидіти в планшетах якихось. Ярослав Гиляс прийшов на виставу з сином та його другом. Розповів, що діти люблять театр. Їх не доводиться затягувати. Вони навпаки більше прагнуть до живого бачення того, що відбувається. Дуже легко забувають про телефони і свої інші гаджети. Дуже цікава атмосфера і дуже приємно дивитись. Це була снігова королева. Але чому ви не сказали? Дитячу виставу у Закарпатському облмуздрамтеатрі показуватимуть до 14 січня. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.